Як немці прийшли, то русських тих жолнежі там за муром в церкві. Так мур був, як зараз є, тільки зараз вже там відновили його, не? То там і тих жолнежі в неволі русські зганяли. Певно їх там було в тій церкві на тим пляцу. І що то глоні були, то нам родиці дітям давали хліб, бо дорослих не допущали, а ми діти ще. То ми жуцали їм хліб, вони просили їм махорки, щоб їм жуцати. То теж давали, то ми діти жуцали їм. Навіть ніхтори кобіти готували, і якісь зупи того, то якби, бо ці німці, що шли, ці поборові, ну не, нормальні жолнежі, то вони не були таці злі. О, вот то был жолнеж, а уж потом, как то эсэсы пришли, то в тот час было уж, навет нас дети гоняли. Я помню, там таким колом на таким друче ездилося по ходнику, то я хотел почогнуть, то учил. Я езжу по ходнику.